Раптово вимкнули світло? Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як назло сіли батарейки? У нас є рішення! Лампочка «Розумне світло» від «Розпакуй ТВ». Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 3 годин! Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, а стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Замовляйте супер лампочку «Розумне світло» усього за 299 гривень. Відмінне рішення при раптовому вимкненні світла. Але і це ще не все. Якщо ви зателефонуєте просто зараз, то додатково отримаєте ще одну лампочку «Розумне світло» у подарунок. Відтепер не потрібно шукати свічки чи ліхтарики, коли вимикають світло. Світло у вашому домі буде завдяки лампочкам «Розумне світло». Замовляйте лампочку «Розумне світло» просто зараз і отримуйте ще одну у подарунок. Пропозиція обмежена. Телефонуйте.